В державній політиці, мені здається, нічого не зміниться ще з часів Кравчука. Голокост – це не тільки єврейська історія, тому що він стосувався тих. Якщо ти українець чи поляк, живеш в Львові, а поруч тебе вбивають твоїх єврейських сусідів, вивозять в табір на вулиці Янівській, заганяють в гетто, або цими вагонами вивозять до табору смерті в Белжиці, це не значить, що це тебе не стосується. Найближчі місяці у нас в інформаційному полі буде дуже багато провалень яр. Використовувати хто буде? Якісь російські ЗМІ, а їм і не треба особливих привідів, щоб щось вигадати для того, щоб показати Україну з гіршого боку. Що в Україні були люди, які ціною навіть інколи свого життя рятували євреїв, не означає, що не було інших людей, які переслідували цих євреїв, навіть власноруч їх вбивали, а також і вбивали тих, хто цим євреям допомогу надавав. Людина служить в поліції, конвоює євреїв до місця масового вбивства, а на наступний день ця сама людина могла врятувати єврея. Геббельс, коли показували ці кадри з львівського погрому в такій щотижневій хроніці німецькій Deutsche Wochenschau, говорив з Гітлером і записав своєму щоденнику, що Гітлер сказав, що це найкраще Deutsche Wochenschau, яке ми робили. Мотивацією записати це відео були дві новини, які зараз є в публічній площині Львова та України. Перша – це вшанування 80-ї річниці пам'яті жертв Бабиного Яру. І друга – це, здавалося, банальна річ, побутова з одного боку, а з іншого дуже складна – це перейменування площі Коліївщини у Львові. Тому сьогодні ми спілкуємося з Андрієм Усачем, історик, дослідник Голокосту і голова ГО «Післятиші». Андрій, привіт! Привіт! Перше питання таке буде… глобальне, з відсилкою навіть до Дня Незалежності. 30 років Незалежності, ми дуже багато говоримо про всього українського, але коли питання ставиться про Голокост чи євреїв, у мене складається враження, ти зараз підтвердиш або спростуєш це, що ми досі живемо в радянському наративі, в радянській історіографії і використовуємо саме ті тези, які нам радянська історіографія запропонувала. Ну, важко говорити про радянську історіографію Голокосту, тому що терміну Голокост в радянські часи взагалі не вживали. Тобто те, що ми там останніх 30 років вже вживаємо це слово і розглядаємо геноцид євреїв як якусь окрему подію в історії України, в історії світу, але з українськими сюжетами це вже прорив. Ну, насправді ми далеко позаду тих країн, які входили до Радянського Союзу на кшталт Литви чи Білорусі, можливо, навіть, де ці дослідження більш просунулися, але теж завдяки часто західним дослідникам. Тобто найгірша зараз ситуація з тим, що більшість актуальних і відомих, і дискусійних текстів написані не українськими істориками, хоча про Голокост в Україні. Чому така ситуація? Чого в нас не пишуть, не досліджують? Ну, в значній мірі це, мені здається, самоцензуруванням пов'язано, тому що коли ти пишеш про Голокост, ти повинен писати про тих місцевих жителів, які допомагали нацистам переслідувати своїх єврейських сусідів. А писати щось погане про своїх умовних, ну це завжди не так приємно, як писати про них щось хороше. Тобто ми можемо писати багато про рятівників, про людей, які визнані праведниками народів світу. Але що ми забуваємо згадати, що в тому ж селі, де був праведник, був поліцай, якого євреїв і цього праведника переслідував. Ця історія не буде до кінця розказаною. Ми хочемо себе показати тільки в позитивній площині. Не тільки ми, я думаю, що ситуація в Польщі чи в інших країнах, вона аналогічна. Ну, останні роки, особливо в Польщі, зі зміною влади, це дуже добре видно. Найближчі місяці у нас в інформаційному полі буде дуже багато провалень яр. Твоє ставлення до тих двох проєктів, які є. Який з них кращий, гірший, можливо, чи взагалі треба було третій зробити? Ну, кращого там немає серед цих двох проєктів. Ну, мені найбільш цікаво з такого якогось екстороннього спостерігача, як проєкт, який називали проросійським і недержавним і так далі, поступово став таки державним, тому що його тепер підтримує державна влада в особі президента. І навколо нього цих всіх людей, типу Єрмака, а інший проект так і залишився за цих кілька років дискусій на тому місці, на якому він був. Тобто є якась концепція, яку розробили українські історики, і все. Немає ніякого бачення, і в цьому нашому публічному просторі не зрозуміло, що ці люди, які представляють себе як державний проект, хочуть робити. Їхні конкуренти з проекту, який очолює Ілля Гржановський, багато говорять про те, що вони роблять, але мені не подобаються ці форми, через які вони це намагаються меморіалізувати. Бабиному Яру. Тобто я був там буквально вчора і в самому Бабиному Яру у Києві і бачив, що це до тих 30 там, чи скільки пам'ятників, які були поставлені там впродовж радянського часу і в пострадянській Україні, додали ще величезну кількість меморіальних об'єктів. І тепер це місце виглядає як таке нашпиговане різними пам'ятниками.
здається, для звичайної людини, яка туди потрапляє без якихось особливих знань, взагалі буде тяжко зрозуміти, що це все, про що вона має говорити. В країні, де не існує якихось загальних знань про Голокост, про Бабин Яр в тому числі, навряд чи треба в першу чергу будувати нові меморіальні якісь об'єкти, краще зробити якісь, не знаю, просвітні програми, якісь актуальні дослідження про те, що там відбулося. Тобто мені не подобається жодних цих проєктів, але щось робити там треба. Просто не вистачає консенсусу, як назавжди, і не вистачає якогось залучення, можливо, громади до того, щоб вона вирішувала. Тому що ні один, ні інший проєкт не опирається на громадську думку, вони представляють два таких протиборчих табори. Що з цього вийде, не знаю, боюся, що вийде, як завжди, нічого. Ну, попередньо в мене склалось враження, що обидва проєкти стартували більше з хайпу, ніж обговорення, і в цьому другому приватно, десь останні, можливо, півроку, там вже більше матеріалів появилось, якихось більше статей, і вже режисера відсунули на задній план для того, щоб не асоціюватися з хайпом, але я не впевнений, що цих півроку вистачить, щоб цей проєкт сприйняти зараз адекватно, і люди могли відреагувати. І раз був вчора, там, то точно скажеш, за моєю інформацією, там був стовп, весь продиралений кулями, але цікавий був тим, хто, що попросили в українських спецпризначенців розстріляти цей стовп для того, щоб зробити. І було ті, хто був присутній, там багато з українців, казали, що ну, чи не буде це ризиком потім використовувати, щоб українські спецпризначенці розстріляли стовп, відповідно, українці такі погані щодо євреїв. Є, це називається дзеркальне поле, наскільки я розумію, така інсталяція з кількома такими стовпами, які освічуються вночі. Я не бачив вночі, як це виглядає. Вдень мені виглядає воно абсолютно не вписаним в ландшафт. Ця історія, це вони самі ж і озвучили, автори цього проєкту, хто прострілював ці стовпи, щоб ці сліди від куль нагадували про розстріл Бабином Яром. Мені здається, що вже трошки забулося про це. І принаймні не чув, щоб вони це якось використовували, чи хтось інший останнім часом артикулював у цю тему, що хто саме ж це, здається, полк імені Святослава Хороброго, на якому своєму полігоні прострілював спеціально ці металеві конструкції. Ну, будь-що можна використати, тобто використовувати хто буде, якісь російські ЗМІ, а їм і не треба особливих привідів, щоб щось вигадати для того, щоб показати Україну з гіршого боку. Мені здається, що це була б дуже тяжка для них многоходовочка для того, щоб це все робити. Чи є зараз в інформаційному полі, раз, в державній політиці, два, і в науковому середовищі, три, зміна підходів і ставлень до теми Голокосту і до його дослідження і розуміння? Не просто галочками там десь поклали квіти, вінок, не просто звичайна стаття «Ми були хороші, всі інші погані», а більш концептуальний якийсь підхід. Ну, в державній політиці, мені здається, нічого не зміниться ще з часів Кравчука. Тобто, коли Голокост з'явився, з'явилось кілька пам'ятних дат, які в Україні виринають. Там 27 січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, ввели минулого року, цього року ввели, 14 травня, як День пам'яті українців, рятівників, євреїв під час Голокосту і так далі. Тобто, є кілька дат, в які уживляються ЗМІ, політики і так далі, і так далі. Насправді, в державній політиці мало що змінилося. Це легко подивитися на прикладі тих місць масових вбивств, які зараз є в Україні. За найменшими підрахунками їх там 400, мені здається, набагато більше. І всі пам'ятники, які останніми роками з'являються в цих місцях, вони з'являються не за кошти державної влади. Це або нащадки євреїв, чиї рідні там загинули, або якісь німецькі фонди, або просто місцеві ініціативи, місцеві бізнесмени, які вважають, що це от правильно зробити. Тобто держава і так залишається в такому, як і щодо більшості історичних питань. Тобто є дата, на яку там Зеленський щось скаже, інший президент і так далі. В публічному просторі з'являються цікаві матеріали. Ця вся ситуація навколо Бабиного Яру, можливо, найважливіше тим, що з'являються якісь такі аналітичні тексти про взагалі історію Голокосту в Україні, тобто що зараз забити там пошуковик Голокост, там ще якийсь геноцид євреїв чи інші слова, то можна натрапити на цікаві вже матеріали журналістів чи істориків, власне, українських. І це досить добре. А в науковому плані, ну, з'являється вже дослідження, насправді дисертації, наприклад, які були присвячені суто темі Голокосту, дуже мало. Наскільки я знаю, дисертації про участь колаборантів у здійсненні Голокосту – це така тема, яку вже давно треба дослідити і навести якісь факти, щоб про неї можна було фахово говорити, немає. Ну, я пишу про це дисертацію, якби хтось ще писав, я б знав би, щоб вона була конкретно цьому питанню присвячена. Це не дуже добре, тому що наукові дослідження мають відповідати на найбільш такі актуальні дискусійні проблеми, які існують, це одна з тих проблем. Але в
принципі, є кілька істориків, які активно і на західних якихось майданчиках вже виступають, на академічних і так далі. Їхні тексти, там, книги можна побачити. Я думаю, що воно потрошку воно покращується, можливо, не так швидко, як би хотілося. Ти згадав про 14 травня, День пам'яті українців, та, які рятували євреїв в Другій війні. Я зацитую один з ініціаторів, прокоментував рішення в соцмережах. Та. Думаю, ти його точно бачив. Це більше для глядачів, а ти прокоментуєш. Росія намагається використати пам'ять про Голокост для дискредитації українського визвольного руху, поширюючи фейки про масову участь українців у знищенні євреїв. Тому мусимо нагадувати собі та іншим про тих, хто рятував життя жертв Голокосту. Така аргументація, вона є згубною для і для суспільства, для сприйняття того, що було. Абсолютно згубною, тому що те, що в Україні були люди, які ціною навіть інколи свого життя рятували євреїв, не означає, що не було інших людей, які переслідували цих євреїв, навіть власноруч їх вбивали, а також їх вбивали тих, хто цим євреям допомогу надавав. Тобто це дві речі, які будуть існувати завжди, і ми про це маємо говорити. А для росіян немає ніякого значення, скільки там українців рятували євреїв, вони собі вигадують якогось там, не знаю, Петлюру, який вбивав на євреїв умовного, і хоча це була неправда, і була зовсім інша історія, але ніхто вже не буде в цьому розбиратися. Сам день цікавий тим, що ну, з'являється ще один день, коли ми згадаємо про цих людей, які дійсно чинили подвиг такий. В більшості випадків це були цивільні люди, тобто війна, але цивільні чинять подвиги, ризикуючи своїм життям. З іншого боку, треба ставити, можливо, якісь інші акценти, наприклад, щодо того, як українська держава зараз відплачує цим людям. Відомо, що кілька десятків людей, які офіційно визнані праведниками народів світу, ще живуть в Україні, наскільки я знаю, Зеленський в цьому році оголосив, що їм надають державну стипендію. Це люди, яким далеко за 80 років. Тобто вони, очевидно, потребують такої фінансової допомоги. Наскільки я знаю, ще вони нічого не отримали. В цьому контексті в нас завжди говорять про винуватців, рятівників і сторонніх спостерігачів. Але я думаю, що тоді виходить, що варто перестати говорити про сторонніх спостерігачів, бо в тій чи іншій мірі кожен брав участь. Просто і в сторонній спостерігачі себе сказати, що типу, моя хата з краю, я нічого не знаю. Але такого не було. Ну, сам метод здійснення Голокосту нацистами в Україні передбачав те, що всі місцеві жителі могли це побачити. Тобто тут не було концтаборів, таборів смерті, де їх утримували за високими парканами. І, в принципі, деякі німці, які після війни казали, ми не знали, що відбувалося, дійсно могли не знати достеменно і на власні очі не бачити. В Україні євреїв в більшості розстріляли там за кілька сот метрів від тих будинків, де вони жили. Яма, яр, якийсь окоп і так далі, якась жомова яма і так далі. Якісь були ці місця. І тобто всі місцеві жителі це бачили, відповідно, всі вони повинні були якось реагувати. І оці розподіл на винуватців, на рятівників, на жертв і на сторонніх спостерігачів, він вже застарілий набагато. Тому що ми розуміємо, що навіть одна і та сама людина могла в різних ситуаціях по-різному себе проявляти. Тобто людина служить в поліції, конвоює євреїв до місця масового вбивства, а на наступний день ця сама людина могла врятувати єврея. Тобто хто вона? Винуватець чи рятівник? І те, але в різних ситуаціях. Сторонні спостерігачі – це найбільш така проблемна категорія, тому що ну, просто спостерігати – це теж дія. Тобто, коли когось перед твоїми очима вбивають, а ти просто стоїш і дивишся, ти цьому винуватцю, який це робиш, даєш зрозуміти, що ніби все добре. Ну, ніхто ж не протестує, ніхто ж не намагається чинити опір і так далі. Знаєш, все добре, всі схвалюють. З іншого боку, сторонній спостерігач може зараз дивитися за вбивством, але в нього вдома там десяток євреїв ховаються в підвалі. Тобто, ну, це дуже така складна категорія, від якої зараз намагаються західні історики та й наші вже відмовлятися і говорити про ці умови, в яких це відбувалося, і про різні дії в різних ситуаціях. Як це було ну, в реальності насправді. Ну, в даному випадку треба говорити про дії кожної людини нібито окремо, щоб зрозуміти, хто вона буде. З іншого боку, є окремо і історики, там, які кажуть, ну як можна всіх дослідити, в нас є певні категорії, до них ми туди заганяємо. Ну, заганяємо, та? Як тут правильно поводитися? Ну, найбільше, чого нам не вистачає в наших розмовах, це історії саме от окремих людей і маленьких містечок. У нас, наприклад, не досліджено там, не знаю, якесь село, де могло жити 80% євреїв. Були такі населені пункти, насправді, таке відоме Трохімброд, теперішня Софіївка, де там майже все населення було єврейським. Як там відбувалося, скільки там жило людей різного етнічного походження, як вони діяли. Тобто на таких локальних кейсах може дуже добре прослідкувати поведінку окремих людей.
говорили, що по всій Україні ми цього не зробимо. У нас є цифри, які нам мало що говорять. Тобто ми знаємо, що там більше 2,5 тисяч людей отримали звання праведників народів світу. І ніби це дуже багато. Це четверте місце у всьому світі за кількістю визнаних праведників. З іншого боку, розуміємо, що далеко не всі люди, які рятували євреїв, з різних причин ці звання отримали. Що цих праведників набагато більше. Знову ж таки, людина, яка рятувала, могла когось і вбити. Тобто ситуації були різними. І, тобто, ну це все важко якось дослідити. Ми говоримо просто, що були дві крайні моделі: це винуватці і рятівники. Більшість людей відносились пасивно, але в різних ситуаціях могли по-різному якось себе проявляти, і тут важко якось їх виокремлювати. Ну, Омер Бартов, історик, який написав книжку про єврейське життя і Голокост у Бучі, пише так само, що немає сторонніх спостерігачів, всі якось чинили. Ти міг не вбивати нікого, ти не міг нікого не видавати, але коли після масового вбивства нацисти продавали одяг з жертв, ти міг собі купити. Ну, тому що ти потребував його насправді, да, в цьому дефіциті постійному радянському, а потім підокупаційному, ти потребував десь дістати нове взуття, і тут продають його майже за безцінь, ти його купував. Але це вже робить тебе маленьким гвинтиком в цій величезній машинерії Голокосту, яка в тому числі намагалися такими економічними подачками завоювати лояльність місцевого населення. Тобто ситуація досить складна. Ви знімали фільм про турку, ви зараз його активно презентуєте. До кінця року його в публічній площині, ну, не буде доступу, тому, в принципі, слідкуйте за анонсами громадської організації, щоб прийти на сам фільм. Ви спілкувалися з людьми, там багато родичів. Як в тих сім'ях це обговорилось? Як люди себе сприймали? Як вони ставились до того? Насправді, ну, турка цікава тим, що до початку Другої світової війни там майже 40% населення були євреями. Задовго до того, коли ми вперше цього року туди приїхали, там вже не жив жоден єврей. Тобто містечко колишнє єврейське, як самі жителі говорили, зараз без жодного єврея, але живуть люди українського або польського походження, які пам'ятають ті події або чули від них, від своїх старших родичів. І ми їхали з таким настроєм, що, скоріш за все, що вони не захочуть з нами говорити. Тому що євреї це було давно, це не стосується наших українсько-польських відносин, нашого теперішнього життя. Насправді тільки ми зачепилися за одну жінку, яка чула від свого тестя про те, як відбувались масові вбивства, і в її сім'ї була тітка, здається, яка врятувала єврея і одружилась з ним після війни. І вона сказала нам про іншу жінку, про іншого чоловіка. Так ми охопили 10 людей, записали, і всі з них досить відверто говорили про те, що відбувалося, або вони бачили на власні очі масові вбивства, або чули от від батьків, дідів про ці події. Також записали одного чоловіка, який нащадок врятований єврей, який проживає зараз в Ізраїлі. В принципі, досить цікаво, це дуже стандартна ситуація для України, де потрапляєш в турку, ти нічого не бачиш про те, що тут було раніше багато євреїв, тут відбувався Голокост. Коли починаєш говорити з людьми, бачиш, що ця пам'ять зберігалася. В радянські часи, коли про це не говорили, в наш час, коли це не така топова тема, її обговорювати у цьому містечковому просторі, місцеві ЗМІ, мені здається, нічого про це не пишуть. Але люди, як і іншу пам'ять про такі травматичні події, в сім'ях це обговорювали, після війни спілкувалися про ці події і знали про них. І то це, мені здається, найцікавіше те, що ми з цього фільму винесли, що якби пам'ять про якісь події не притлумлювалася, вона все одно буде зберігатися в такому вузькому сімейному колі, і варто шукати і записувати цих людей, поки вони ще є живі. Ми розуміємо, що у нас є всього кілька років, коли ще люди, які на власноруч бачили події війни, живі, і цей фільм, можливо, важливий цим, щоб він задокументував оцих останніх очевидців того, що відбулося. Угу. У нас, коли йде тема про Голокост, одне з таких публічних зауважень, яке лунає в соцмережах, чого ви говорите про євреїв, не говорите про українців. Голокост – це питання суто євреїв, чи все-таки треба розглядати, що і інші етнічні групи знищувалися, просто не в таких розмірах, як це було з євреями, і не так систематично? Ну, по-перше, Голокост – це не тільки єврейська історія, тому що він стосувався тих. Якщо ти українець чи поляк, живеш в Львові, а поруч тебе вбивають твоїх єврейських сусідів, вивозять в табір на вулиці Янівській, заганяють в гетто, або цими вагонами вивозять до табору смерті в Белжиці, це не значить, що це тебе не стосується. Тому що ти це бачиш, це вже твій стосунок до цього. Тому що єврейські сусіди могли лишити тобі речі на переховок, і ти вже вирішуєш, як ти з ними будеш діяти потім. Ти виховаєш когось або навпаки на когось доносиш. Тобто це не суто єврейська історія, це так само історія всіх людей, які тут мешкали. З іншого боку, це в Україні вбито 1,6 мільйона євреїв. Це історія сучасної України, на чому вона побудована, на чому вона виросла, на тому, що вона пережила ці різні травматичні події радянського, нацистського насильства, чому Україна зараз така в багатьох випадках через те, що нам довелося пережити. І це важливо також і те, що українці або люди неєврейського етнічного походження також є серед жертв Голокосту. Коли ми говоримо про людей, які рятували євреїв, їх за це вбили нацисти. Стратили публічно, як було у Львові, хто знає, там де готель Львів, там
там була площа Збіжжева, на ній публічно страчували людей і на них вішали таблички на цих шибеницях, за що страчена людина. Інколи там писали там, за перехов жидів, тобто за порятунок євреїв. Тобто українці, поляки, люди іншого етнічного походження були серед жертв Голокосту. Якби не було Голокосту, не переслідували євреїв, в них би не було потреби цих євреїв рятувати, їх би не виявили і не вбили. Тобто в цьому плані це теж важливо. З іншого боку, розуміємо, що в Україні було багато людей, які теж стали жертвами націонал-соціалістичного насильства. Друга група після євреїв, як я казав, 1,6 мільйона, це 1,3 мільйона радянських військовополонених, яких вбили на території України. Тобто в більшості випадків або заморили голодом, або вони вмерли від наслідків поранень, хвороб, але також і розстріляли. І це теж важлива тема, про яку в нас дуже мало говорять. Радянські військовополонені – це чоловіки, які вчора були зі зброєю, а зараз вони просто умирали в таборах з голоду. Тобто не чинячи ніякого опору, при тому, що ми часто чуємо про євреїв, що їх вели на розстріл, вони не чинили опору, але там були діти, жінки і так далі. Тут дорослі чоловіки вмирають так само. Це показує, що ці історії дві взаємопов'язані, як людина в оцих страшних умовах просто втрачає будь-яку волю до спротиву. І також ще одна важлива тема про жертву націонал-соціалістичного насильства – це спалення села, про які ми знаємо дуже мало. Тобто в більшості це північні регіони України, там Рівненська, Волинська, Чернігівська, Житомирська область, де нацисти за уявну або реальну допомогу руху опору бандерівцям, радянським партизанам, польським партизанам спалювали цілі села і вбивали їх мешканців. Це взагалі в нас дуже мало відомо, крім там Корюківки, яка була найбільшою, але там фактично в кожній області по кілька десятків населених пунктів і кілька сотень людей, які в них проживали вбиті. Тобто ми говоримо про Голокост як про випадок насильства, який забрав найбільше жертв, але знаємо, що паралельно з ним, перед ним або після нього відбувались інші насильницькі дії нацистів, які забрали теж значні жертви серед місцевого вже не єврейського населення. В тому числі євреї бували жертвами інших випадків вбивства. Тобто серед військовополонених були євреї, їх розстріляли в першу чергу, якщо виявляли. В селах, які пали нацисти, інколи ховалися євреї, місцевих жителів їх відповідно вбивали разом з цими жителями. І таких випадків дуже багато. Тобто Україна понесла надзвичайно важливі втрати, просто ми дуже мало ми про це знаємо і говоримо. Виходить так, що ми не хочемо говорити про Голокост і про свою роль, ми оминаємо цієї теми, відповідно, і забираємо частину того, де ми постраждали, і виглядає так, що нас нічого не зачіпало, і все було ок. І це дуже зручно для Росії використовувати оцей дискурс про те, що Німеччина винна Росії, тому що, наприклад, полонені радянські, їх в німецькому дискурсі частіше називають російськими полоненими, ну, тому що це були руси, ще крізь Гейфангена і так далі. І Росія дуже це вдало використовує, тому що, але ж ви пам'ятаєте, які жертви ми понесли, ці російські полонені, яких ви загноїли в таборах, і багато німецьких політиків на це ведуться і вибачаються і так далі. Притом забувають, яке число українців або мешканців України було серед цих військовополонених. Те саме стосується, наприклад, остарбайтерів, тобто примусових робітників і робітниць в нацистській Німеччині. Їх більшості знають як російських робітників, при тому, що більшість з них були з України. Це були українські хлопці і дівчата, яких вивезли в нацистську Німеччину для використання на різних там примусових роботах. Про відповідальність. Якщо ми говоримо в Німеччині, там реально табори ховались по ночах, є багато історій, документальних фільмів, як вночі там вивозили, розстрілювали, вбивали, щоб ніхто не чув і так далі. Тут це все робилось публічно, відкрито і так далі. Чи можемо ми тоді говорити, що навіть на території України це не тільки нацистська відповідальність, це колективна відповідальність всіх, і всі мають нести за це відповідальність, що відбулося. В тому числі навіть не просто за вбивство євреїв, але ми розуміємо, що гинули українці через це, за вбивство своїх же громадян і своїх односельчан. Ну, я не прихильник колективної відповідальності. Відповідальність повинна нести людина за конкретно свій вчинок. Тобто, очевидно, що ми не можемо зараз досліджити історію якогось поліцая, звинувачувати в чомусь його дітей чи онуків, та, або навіть членів його сім'ї, якщо вони були непричепні. Були різні випадки, коли члени сім'ї не одобрювали те, що хтось, там, син чи батько пішов служити в поліцію, приносив, наприклад, додому єврейські речі. Я такий один випадок в архіві СБУ знайшов, де коли син прийшов в новому костюмі і хвалиться перед батьком, оце єврейський костюм, а тепер мій. Батько його побив і змусив виписатись з поліції, більше він не служив. З іншого боку, були випадки, коли приносили, і вся сім'я жила за рахунок оцього майна, яке він грабував. Тобто тут досить складна ситуація, щоб якось узагальнювати. Ну, переважно зрозуміло, що винен нацистський режим, в першу чергу, який організував Голокост, і представники цього режиму були основними вбивцями під час Голокосту. Тобто більшість масових вбивств, вчинених на території України, були вчинені німецькими руками. Це були люди, які служили в СД, в різних поліцейських батальйонах, іноді в Вермахті і так далі. Місцеві колаборанти, ті ж поліцейські чи якісь там сільські старости, приймали в більшості допоміжну участь. Ну, наприклад, вони виявляли євреїв, вони конвоювали їх до місця.
місця масового вбивства, вони забезпечували те майно, яке залишалося після євреїв. Тобто їхня співучасть в здійсненні Голокосту зрозуміла, але рівень її все-таки трошки менший. Але в деяких випадках вони власноруч вбивали. Я не скажу, що це було їх дуже-дуже багато, але достатньо для того, щоб говорити, що це було на території України прийнятно для нацистів залучати от місцевих жителів для того, щоб вбивати євреїв. Це в тому числі зафіксовано на фотографіях деяких відомих, наприклад. Ну, от львівський погром 1 липня 41 року, 80 років відбулось. Ось про нього найбільше говорять, але це зрозуміло, багато відео, фотозйомок тут є. Та ми розуміємо, що коли німці дійшли до Києва, кількість їхньої апаратури зменшилася. Було, бо Бабин Яр ніби жертв більше, але менше про це і свідчить. Та й Лозниця використовував більше про Львів, навіть не львівські хроніки, так, але так. Теж казав, що Львів. Ми можемо вже про львівський погром говорити, що це було спровокованими німцями і дії колаборантів, бо вони сказали, що це норма, це ок, будь ласка, бо там і жінки, і діти, для них це було норм. Так, львівський погром – це такий особливий випадок через те, що дуже багато візуальних джерел збереглося. Мені відомо мінімум про 4 кінохроніки і про більш ніж сотню фотографій, які документують те, що відбувалося. А німці планували ще до того, як напали на Радянський Союз, що можна ще серед місцевого населення викликати дії проти євреїв. Тобто вони розуміли, що це, скоріш за все, вдасться. Не всюди їм це вдалося, в Львові вдалося. Це друга половина 30 червня і до вечора 1 липня 41 року. Це ті події, які ми називаємо львівським погромом в різних місцях місця, але епіцентри – це от ці три міські в'язниці. Тюрма Налонського, Бригітки і Замарстинівська тюрьма. Але ми розуміємо, чому ми на цих фотографіях і на цих хроніках бачимо переважно місцевих жителів, які б'ють євреїв, знущаються над ними іншими способами, конвоюють їх до цих тюрем. Тому що хто знімав ці відео і хто робив ці фотографії? А німці намагалися показати, що це євреї, злочинці, які тільки що вбили ваших братів в тюрмах, що було брехнею, тому що навіть подивившись списки персоналу тюрем до війни, там дуже мало євреїв насправді. Там більшість українські, російські прізвища, і відповідно українці, росіяни. З іншого боку, вони намагалися, що це справедлива кара місцевого населення цим євреїв. І з третього вони намагалися цих місцевих жителів, українців і поляків переважно, показати як дикунів. От дивіться, що вони роблять, вони зараз на вулиці б'ють цього єврея і так далі. Тобто вони ж все одно по-расистськи відносились до місцевого населення, до слов'янів. Це були для них такі дуже низький щабель людства, там вище євреїв, але не набагато. І тому ми розуміємо, що за кадрами оцього всього знаходиться багато моментів, коли німці, власне, знущалися і вбивали євреїв. І більше того, останні дослідження Кая Штрува, німецького дослідника, показують, що більшість жертв львівського погрому були вбиті саме німецькими руками. Що найбільше 100 людей вбили, розстріляли есесівці в тюрмі Бригітки. Тобто загалом приблизно кілька сот євреїв були вбиті під час цього погрому, кілька тисяч покалічені, іншими способами вбивали очі, пробивали голови, ламали руки і так далі. Але більшість тих, кого вбили, вбили таки німці. Просто це знаходилось поза кадром, тому що німці не будуть документувати себе. Їм це було не потрібно для пропаганди. Геббельс, коли показували ці кадри з львівського погрому в такій щотижневій хроніці німецькій Deutsche Wochenschau, говорив з Гітлером і записав своєму щоденнику, що Гітлер сказав, що це найкраще Deutsche Wochenschau, яке ми робили. Тому що там є жертви більшовиків, ці тіла розстріляних в'язнів, і там є місцеве населення, яке б'є євреїв. А німці ніби ні при чому, вони просто прийшли і звільнили їх. Це дуже було для них вигідно. Але вже 1 липня, вересня німці припинили це, тому що це міг утворитися хаос, який вони хотіли утримати. І вже там через кілька днів почали масові розстріли фактично от силами цих СС і німецьких поліцейських, яких тут були. Тобто кінця липня вбили ще кілька тисяч євреїв, але вже суто от німецькими руками. При тому, що колаборантів вони використовували під час всього періоду окупації, всього періоду Голокосту. Тоді чітко сказати, що всі кадри, які ми бачимо, весь є пропагандою, але місцеве населення було дотичне десь. Просто це не такі цифри, про які ми там досить часто думаємо. В той же час виникає питання, фільм «Лозниці», який навіть документальні кадри не коментувалися, виглядає, що тепер український режисер показує на міжнародному фестивалі фільм, в якому є німецька пропаганда, і де кажуть, що українці вбивали євреїв. Так, це без контексту використання цих кадрів або фотографій, яке не тільки в Лозниці присутнє, а в багатьох інших якихось документальних або таких попкультурних проєктах. Недавно я бачив кліп одного виконавця львівського, де теж були кадри з ексгумації євреями, яких змусили витягувати тіла розстріляних НКВС, але текст був суто такий антирадянський, але ніяк не коментувалося, хто виносить. Це євреї, які йшли по вулиці або сиділи себе в квартирі, не мали до цього відношення, їх привели і виносять. Тобто без контексту
текстово, це взагалі використовувати дуже важко, бо ми розуміємо, який сенс цим кадрам надавали нацистські пропагандисти, і ми маємо їх пояснити, чому вони це робили і як було насправді. Тобто місцеве населення, звісно, приймало участь. Тобто я не знаю, скільки по Львову, за моїми такими приблизними підрахунками, це може бути кілька тисяч погромників. І це дійсно чоловіки, це жінки, це діти і підлітки. Дуже багато підлітків, для яких це, напевно, було якоюсь частиною їхніх постійних вуличних ігор. Вони бачать, що дорослі б'ють євреїв, грабують їх, роздягають жінок, і вони долучаються до цього, і дорослі їм не заперечують, тому що це вже перейшло в таку фазу, де взагалі мало хто міг стримати те, що відбувалося. Ну, хіба що німці силою зброї. Тобто є випадки, зафіксовані у Львові, коли деякі люди допомагали євреям. Наприклад, один чоловік на Замарстинівській вулиці вирвав одну єврейку-художницю, яку він знав з криками, що це полька, і завів її. Але це одиничний випадок серед тієї маси людей, які кидалися на них і вбивали. І кадри, ну, дуже страшні насправді є, які б я навіть взагалі в публічному просторі не показував. В Лозниці просто система цього документального фільму побудована так, що йому він показує масу. Він показує масу людей. В нього є маса людей, яка в Львові громить євреїв, в нього є маса людей, яка здається в полон радянських полонених. Є маса людей, яка вітає нацистів у Києві, і є маса людей, яка, наприклад, у Львові вітає в 44-му році радянську владу. Він показує, що ці маси дуже швидко перефарбовуються, і вони які такими, не знаю, як російською мовою, відомими от цими пропагандистами і владою, яка їх може використовувати як хоче. Ну, він має право на цей погляд. Я все-таки вважаю, що документальний фільм повинен трошки пояснювати, тому що не всі люди підготовлені до цих кадрів, які вони бачать. Наприклад, там є кадри з Львова, де в 44-му році в українських строях якісь хлопці танцюють його пока перед Хрущовим. Тобто, а перед цим є кадри, де в Івано-Франківську в вишиванках і в строях так само проходять і кидають зігу перед якимись там нацистськими функціонерами, а ці з них сміються. Тобто дуже добре, що він показав ці кадри, де німці сміються з них. Тобто вони використовують ці маси людей для того, щоб легітимізувати себе. А як ці люди насправді думають, чи вважають ці хлопці, що перед Хрущовим треба танцювати гопак, або ці дівчата в вишиванках, що вони роблять щось добре, коли от марширують перед нацистами, ми в цьому фільмі так і не дізнаємося. Тобто мотивації немає, хоча він говорив, що він хотів показати в фільмі про те, чому виник Голокост. Я думаю, що він не пояснив цього. Може, для себе тільки. Одна з тем, яка виникає завжди з львівського програму, це участь українських націоналістів. Зразу для коментаторів скажемо, що у місті Львові в 41-му році не було ніякої української повстанської армії, це наперед, коли її прив'язують до подій у Львові. Але було ОУН. Якщо ми говоримо там про 30-ті роки, то ОУН ще десь дискусії про те, як ставитись до євреїв, були. Але я так розумію, можна говорити про 41-й рік. ОУН стала такою собі антисемітською організацією. Українські націоналісти стали антисемітами і десь бачили, що євреї ті, хто винен, і ті, хто перші мають отримати, чому немає української держави. Насправді така думка в українському суспільстві, як на мене, є ще досі. Хто винен? Сіонська змова. Так, ну важко дійсно, тому що ОУН до там, напевно, Другої світової війни не мала якогось однозначного ставлення до євреїв. Були різні члени організації, такі провідні члени, які дискутували навіть публічно про це. Інколи цікаво, що вони навіть писали в якісь, були такі антисемітські газети в Львові, виходили там, забув зараз, як називається, де навіть один член ОУН дискутував з цими, що ну ви робите погане діло, коли все намагаєтесь євреїв звинуватити в всіх проблемах нашого життя. Але 41-й рік, коли почалась Друга світова війна, і коли сама ОУН розкололася на дві вже організації, Мельниківську і Бандерівську, які ми їх зараз називаємо, вона стала таким піком, коли ОУН прийняла багато антисемітських тез в свою пропаганду, в свою ідеологію. І багато провідних членів висловились в цей час щодо євреїв, як Ярослав Стецького, як Дмитро Мирон і так інше. І в результаті це виявилось те, що ОУН сказали, що ми ставимось вороже до євреїв, тому що євреї – це потенційні противники створення української держави, тобто така колективна відповідальність. Тут всі євреї – потенційні противники української держави. Але вони не говорили, що будуть брати участь в якихось фізичних діях проти євреїв, якихось погромах і так далі. А погроми, як такий хаос, такі хаотичні дії населення, вони взагалі вважали несприйнятними, тому що цей хаос організація українських націоналістів завжди намагалася якось очолити і утихомирити. Їм потрібен був порядок для будівництва. Але почалася війна, 41-й рік, ОУН починає створити українську міліцію, в тому числі в перший же день окупації Львова. І на кадрах львівського погробу ми бачимо багатьох цих чоловіків з білими або жовто-блакитними пов'язками на руках, тобто, власне, цих українських міліціонерів. Тобто важко ідентифікувати, хто ці люди, як їх звати, чи були вони членами ОУН, чи це вже люди завербовані членами ОУН в українську міліцію. Але ми бачимо їх на цих кадрах, де вони конвоюють євреїв, де вони знаходяться в місцях погрому. Є кадр, де чоловік з пов'язкою, біля нього на колінах стоїть єврейська жінка. Є кадр, де вони б'ють євреїв. Тобто, наприклад, при брамі
зараз її не існує, в ході до тюрми на Лонського, стоїть чоловік з палкою, з пов'язкою і б'є єврея, який лежить перед ним. Для нього стоїть якась жінка, ну, по вигляду така селянка, можливо, по своєму виду, яка бере цю палку і далі б'є цього єврея. Тобто ОУН організувала міліцію, міліціонери, хай не вся міліція, були учасниками цього погрому, і це заперечити важко, тому що існує дуже багато джерел про це. Чому вони це робили, це вже інше. Чи вони мотивували дійсно ідеологію українського націоналізму, чи це були їхні якісь там меркантильні причини? Там. Після Другої світової війни радянські каральні органи НКВС, так далі, вони робили, ну, детальні аналізи, допити і так далі. Я так розумію, чи збереглися ці, думаю, що ці дані збереглися, чи збереглися вони в українських архівах, чи теоретично можна ідентифікувати людей, які тоді брали участь? Тому що все-таки радянські слідчі органи проводили слідство нормально, тільки те в публічну площину вони вже могли видавати не зовсім адекватні речі, прив'язуючи там до УПА, чи до будь-чого іншого, але по факту в самій судовій справі все було, ну, добре. От насправді щодо подій львівського погрому мені не вдалося виявити жодної кримінальної справи на засудженого погромника. Будь він українцем, поляком, членом ОУН, українським міліціонером, будь-ким. Не знаю чому. Тому що я бачив багато інших справ, які стосувалися людей, які приймали участь у здійсненні Голокосту в Львові, але не знайшов жодного погромника. Мені важко про це сказати, тим більше, що це все відбувалося публічно, і було, очевидно, багато свідків, які могли достеменно сказати, що ця людина була там, вона била євреїв і так далі. Тобто, хоча по інших місцях там ми знаємо про такі речі, де погромників засуджували, їхні протоколи допитів збереглися, протоколи допитів свідків і так далі. Це мені важко. Я думаю, що такі справи є, просто це надзвичайно величезний масив. Ми розуміємо, що після війни в Україні засудили за колаборацію з нацистами, ну, понад 90 тисяч осіб, майже 100. Тобто, очевидно, що ніхто ще цього всього масиву не опрацював, тим більше, що доступний вільно для опрацювання дослідників він став всього там 5-6 років. Не досліджуєш один ти, та. Ну, не тільки, але деякі справи, дійсно, більшість справ потрапляють тобі до рук вперше з дослідників. Ти на кожній справі починається сторінки того, хто її брав. Її брали кегібісти в 70-х роках найчастіше до тебе. Потім ти береш цю справу, розумієш, що це, ну, дуже цікавий матеріал, який ще ніхто, ну, не бачив. Це важливо зрозуміти, бо ми досить часто все узагальнюємо і спрощуємо, і тому виходить, що Голокост не до кінця визнаємо, бо є наші десь якісь, ну, наші, то я зараз узагальнюю, є українці, якась там вина, але ми не хочемо говорити про тих українців, бо ми не досліджуємо, не можемо назвати, хто точно це зробив. У мене таке питання від мене буде окремо, від поганого історика. Дуже багато вирішив про те, що Олену Телігу вбили в Бабиному Яру. Але я десь під час свого навчання від окремих істориків чув, що є ймовірніше, що її таки вбили у Львові в одному з будинків на вулиці Городоцькій, десь там, де зараз школа, ж там було раніше невеличка тюрма, і саме там її вбили. Ну, взагалі не існує ніяких даних, що когось з українських націоналістів, які були вбиті нацистами у Києві, вбили саме в Бабиному Яру. Тобто, насправді, там є навіть пам'ятник з цим переліком цих прізвищ, насправді таких даних немає. Щодо Теліги, ні, не в Львові, її заарештували в Києві, просто немає достеменних даних, як вона загинула і де вона загинула. Є дані, що вона була розстріляна в Бабиному Яру, нічим не підтверджені. Є свідчення кількох людей, які жили в той час в Києві, мали якесь відношення до цих подій. Один з них говорить, що Теліга покінчила життя самогубством в в'язниці СД. Це зараз, де, здається, головний корпус СБУ знаходиться на вулиці там, Вічній Володимирській, що цілком може бути. Та? І що її поховали десь, взагалі могли в іншому місці, де нацисти ховали своїх жертв. Могли в Бабиному Яру, могли не там. Тобто ці всі, дуже мало збереглося нацистських документів того часу і тим більше списків їхніх жертв. Вони були, але нацисти їх знищили. Відомо, наприклад, що в цьому ж управлінні СД біля цієї в'язниці радянська влада виявила копіювальний папір, на якому складалися списки. Самі списки нацисти знищили, зберігся копіювальний папір. Пощастило, що радянська влада ці папери переписала і нам там частина оцих жертв відома поіменно, кого вбили. Але це лише якісь там дуже маленький відсоток з того, що збереглося. Тобто в цьому плані дуже важко говорити, але в Києві вона загинула разом із чоловіком своїм Михайлом Телігою, разом з деякими іншими націоналістами-мельниківцями, про яких відомо, але достеменних от інформації про те, як їх вбивали і де вони поховані, мені здається, можливо, вже не буде можливості знайти. У нас періодично у Львові в ЗМІ виникає питання, це якась єврейська пам'ять, тут щось треба збудувати. Що ви так зараз по максимуму сказати людям, які місця у Львові можна назвати там єврейською пам'яттю, єврейською спадщиною, де щось відбувалось, вбивали, чи були цвинтарі,
місця розстрілу і так далі. Ну, в Львові з часів Голокосту існує декілька місць масових убивств. Найвідоміші з них – це Лисиницький ліс, де вбивали євреїв фактично з літа 41-го року, де вбивали також радянських полонених, і, очевидно, там же можуть бути поховані і інші жертви нацистів українського чи польського походження, яких розстрілювали за, ну, за різні злочини в лапках. Інше – це урочище Піски біля табору на вулиці Янівській, де за різними підрахунками різних істориків могло бути поховано від 38, 35 до 50, 80 навіть тисяч євреїв переважно. Важко з цими місцями працювати, тому що в 43-му році нацисти реалізували так звану зондеракцію 10.05, в ході якої створили спеціальну бригаду смерті, такою назвою вона війшла в історію, і змусили їх викопати всі ці тіла, спалити їх. І насправді ми зараз бачимо просто величезні площі, наприклад, урочище Піски, 2 гектари, яке складається з землі, перемішаної з попелом з цих поховань, з якимись уламками людських кісток і так далі. Тобто невідомо, скільки людей насправді нацисти вбили у Львові. Є інші місця, де, можливо, не вбивали, які мають важливе значення для історії і пам'яті про Голокост. Це територія Львівського гетто величезна, яка охоплювала там Заморстинінову частину до Знесіння і так далі. Це табір військовополонених, Шталаг 328 на Цитаделі, де майже нікого не вбивали прямо на цьому місці. Їх вивозили для цього в той же Лисиницький ліс, але який теж пов'язаний з історією цього насильства проти полонених, проти євреїв і так далі. Ну і фактично, якщо говорити про Голокост не тільки як про місця масових вбивств, але й про місця порятунку, про місця, де євреї жили, де вони працювали, де їхня примусова праця використовувалася, це, ну, фактично весь Львів, вся його така тогочасна частина. Тобто є, наприклад, будинки, де були схованки, де ховалися євреї, нам про деякі з них відомо, про більшість ми тільки зараз знаходимо якусь інформацію. Наприклад, недавно ми спілкувалися з однією жінкою, її родичка врятувала єврейську сім'ю і спеціально для цього зробили сховок як подвійну стелю. Тобто ці люди ховалися між стелею справжньою і стелею фейковою, це мати і три доньки. Ця людина досі не визнана офіційно праведницею народів світу, але відомо, що двоє з цих доньок дожили до 90-х і дали свідчення, записані їхні відеосповіди. Вони згадують про цю жінку, називають її прізвище, ім'я і те, що вона їх врятувала. Тобто це теж своєрідне місце пам'яті про Голокост, де людина, самотня жінка, врятувала трьох людей. Тобто, ну, це про весь Львів можна говорити, а насправді пам'ятників у нас не так багато про це. Якщо виходити за межі Голокосту і говорити, які площа синагог, це місце пам'яті єврейської історії, чи не варто так вважати? І де ще такі місця, які є? Звісно, місце пам'яті. Це місце однієї з синагог, яка була знищена нацистами під час війни. Таких місць декілька. Є навіть меморіальні таблички в них в тих місцях. Ну, наприклад, тюрма на Лонську. Як я про неї кажу, це місце, де почався Голокост у Львові, так умовно, і де він закінчився. Тому, перше, це був епіцентр погрому, ще з другої половини 30 червня. А відомо, що нацисти в липні 44-го року перед відступом саме в дворі тюрми на Лонську розстріляли останніх євреїв. Це були дуже фахові спеціалісти, яких вони утримували для своїх потреб, що вони їм там робили, наприклад, взуття і так далі, ремонтували, шили одяг, і вони їх розстріляли там перед відступом, тобто за кілька днів до того, як Червона армія війшла в місце. Ну, ми там насправді нічого не побачимо про Голокост в цьому місці, а варто було б якось це означити. Там є меморіал ще на цій площі Шашкевича, пам'ять про жертв комуністичних репресій, але про Голокост немає. Це стосується інших тюрем, тобто Заморстинівські чи Бригіди, які теж були місцями здійснення Голокосту, не тільки погрому, але й так далі. Це були деякі місця, як, наприклад, площа перед оперним театром, звідки збереглася відома фото військопогрому, де євреїв змушували голіруч збирати сміття. Натовп дивився на це, кілька погромників це контролювало. Це досить важливе місце, яке показує, як в цих умовах насильства якісь такі місця, які раніше використовувалися для видовищ, для радості, для культури, починають використовуватися для насильства над іншими людьми, яке теж сприймається як видовище і радість для інших людей, тому що деякі з тих, хто дивиться, сміються повним ротом зубів, тому що їх чомусь забавляє те, що їхні там, можливо, навіть знайомі, змушені оця руками перебирати бруд з цього місця. Тобто у Львові дуже багато таких місцей, або навіть та Збіжжева площа на місці готелю Львів, де я казав, де страчували людей, які допомагали євреям. Досить важлива інформація, наприклад, яку можна було б якось там
там позначити. Ну, в Львові, можливо, краща ситуація. Тобто ми ж бачимо, що деякі меморіали, якісь проекти робляться. Це ж не обов'язково мають бути меморіальні об'єкти. В першу чергу це треба дослідити. І в наш такий цифровий час багато з цих меморіальних проєктів можна реалізувати в інтернет-просторі. Та? Зробити якісь цифрові мапи, викласти якісь ці фотоархіви, щоб люди бачили, що там відбувалося, не тільки дивилися на ці пам'ятники, які просто показують якусь одну зі сторін. Ну, я не скажу, що влада нічого не робить в Львові, порівняно з іншими містами. Тут все-таки відбуваються якісь і будуються об'єкти, якість їх це вже інше, але ну, завжди можна удосконалювати. Єврейська громада, тобто, хоча довоєнна єврейська громада у Львові не відродилася, але принаймні зараз вона діє, теж приймає активну участь. Є, наприклад, при ХСТРЄ, єврейській організації, навіть маленький музейчик єврейської історії Голокосту. Він такий общинний, але ну, вони якийсь час збирали ці різні матеріали, речі, які вже важливо, що вони задокументовані і зібрані в одному місці. Ну, музей «Територія терору» є інформація про Голокост, там основні експозиції, зокрема, і так далі. Тобто є декілька таких гравців, які працюють. Даний проект, добре реалізований? Він досить європейський, а чи він вдалий для українського простору, це вже мають львів'яни казати. Він, можливо, не вдалий в тому плані, що це місце надалі використовується для посиділок і для розпивання алкогольних напоїв, і вже роками з цим нічого не можуть зробити. Тобто місце, яке дуже довго для цього саме використовується, дуже важко перетворити на якийсь меморіальний простір, де люди почнуть себе вести по-іншому. З іншого боку, та інформація, яка там є, ті меседжі, які цей меморіал тими написами, навіть, які є на цих плитах, дає, вона цілком адекватна і вона не викликає в мене ніяких заперечень. Ну, але Львів, який тільки спочатку 90-х років почав говорити про Голокост в міському просторі, я думаю, що він ще на такій стадії вивчення і проговорення з людьми. Нам відомо, що перший пам'ятник Голокосту з'явився всього в 92-му році. Тобто в 50 років після того, що відбулося. Дякую, тому що люди ставляться негативно до євреїв. Були, а ви заслужили, ви були погані, це стереотипне мислення. Буває, що можна насміхатись, тому що не такий великий відсоток українців піде, умовно, на цилиндр український. Ну, я би не сказав, що антисемітизм – це більше через те, що от мені хочеться тут, мені, знаєте, мені треба. Це наше таке стандартне. Є ще успішні практики якісь у Львові, крім простору синагоги? Я би більше говорив про якісь дослідницькі практики, можливо. Ми зараз, наприклад, з Центром міської історії завершуємо проєкт про львівський погром, де якраз буде більше про ці фотографії і відеохроніки, які збереглися. Мені здається, що це досить добрий проєкт, тому що ми знаємо, що їх багато, але дуже мало з людей їх бачили і читали про те, що на цих фотографіях насправді збережено, тому що це, ну, як я казав, викривлені зображення, викривлена якась призма, через яку вони показувались. Я не великий прихильник цих меморіальних об'єктів. Тобто я взагалі вважаю, що зараз треба ставити меморіальні об'єкти тільки на місцях поховань, але не ставити ніяких пам'ятників там, де поховань нема, щоб когось шановувати. І це ж не тільки з Голокостом пов'язано чи з єврейською історією, а в принципі. Ми бачимо, що тут ледь не кожен пам'ятник, який у Львові останнім часом з'являється, він викликає якісь дискусії. Тобто, можливо, варто трошки з цим це припинити і пропрацювати з громадою. І щось не то з цим всім відбувається. Коли ще не стане новим там, місцем переосмислення, там не буде пам'ятників, не буде великої кількості табличок і так далі. Я дуже в цьому сумніваюсь. Тобто перейменувати щось, це ну, мало чим допоможе. У нас останні роки взагалі багато що перейменувало. Тут в Львові часто зустрічаєш людей, які ще досі називають вулиці радянськими назвами, а пройшло вже, дай Боже, 30 років. О, там Гвардійська. Всі називають цю вулицю Гвардійською досі, кого не спитай. Тобто це Героїв Майдану. Ну, вже пройшло там років 6, напевно, та? Чи 7 навіть після того, як її перейменували. Люди звикають, їм власний комфорт, в тому числі в тому, що вони, я хочу називати це так, як я звик, для них досить важливо. Мені ще не дуже, можливо, подобається назва «Сусіди», яку цю площу хочуть назвати. Тому що в мене асоціація з книжкою Яна Томаша Гросса «Сусіди» про поляків, які вбили своїх єврейських сусідів під час погрому в містечку Єдвабне. От в мене «Сусіди» в рамках Голокосту, в рамках історії дуже чітко асоціюється з цим. І це зрозуміло, що таке вже моє викривлене сприйняття, бо я от це все досліджую, читаю, але насправді я би трошки, можливо, ще подумав над якоюсь назвою. Я би перейменував. Ну, це вже про це багато писалося, що Коліївщина – це такий трохи конструкт радянського часу, де ми сприймаємо їх як справедливих борців. Питання було про радянські наративи. Так, за соціальне там звільнення, насправді розумію, що далеко все не так було, і Коліївщина як подія була в тому числі спровокована тодішньою російською владою, і
треба, оце знову ж таки треба переосмислити, треба проговорити, треба щось нарешті написати нове дослідження якесь, дослідити те, що в радянські часи викреслювали з книжок, та цензори. Можливо, зараз варто про це поговорити. Ми дуже багато цього перейняли. Це стосується того ж козацтва і подій Другої світової війни, де там хороше тільки радянське підпілля, всі інші вороги. В нас зараз кажуть, що все радянське погане, тільки все, що зрозуміло, що добре. Ну, важко. Я просто пропоную, якщо хочу залишати назву площа Коліївщини, треба закрити дві реберні в Арсеналі. Тому що саме там ти гайдамаків і тримав. Має бути якась... Віщали на гаки за ребра. Та, це та. Досить... Ринок Краківський, та, у нас там єврейський центр був. Що з такими місцями має відбуватися? Знову ж таки важко, тому що ми не можемо для меморіалізації не звертати увагу на комфорт сучасних мешканців міста. Це багатьох таких місць стосується. Тобто вигнати просто людей з цього ринку, ну вони на це не підуть, і це буде ще один скандал такого величезного масштабу, який Львову навряд чи потрібен. І ці люди просто будуть озлоблені, та? Тому що не втратили місця роботи. Ну, наскільки я знаю, там виділили якусь маленьку частину, щоб звести тоді ці Мацеви, які досі знаходять під асфальтом, під Бруківкою, чи де там ще в Львові, щоб зробити такий меморіальний комплекс. Ну, можливо, це буде вихід. Наскільки знаю, влада є такий триступеневий проект по меморіалізації місць, пов'язаних з Голокостом єврейської історії. Простір синагог, Краківський цвинтар і табір на вулиці Янівській. Тільки дуже воно так помало все рухається, не знаю, на якому етапі зараз це все. Ну, можливо, це створення такого хоча б маленького меморіалу, воно на якийсь час виправить ситуацію. Можливо, колись цей ринок самі працівники захочуть перенести, коли їм якесь запропонують краще місце. Ну, тобто, але перетворити весь Львів на суцільний меморіал ми теж не можемо, тому що нам тут жити і жити ще багатьом людям, які поруч з нами. Ну, ми розуміємо, що таке, як я казав, що весь Львів – це якесь місце, де щось колись відбувалося. Але ми не можемо це напічкати, як Бабиному Яру зараз величезною кількістю пам'ятників меморіальних знаків, які б на нас ще давили і казали б. Дивись, що тут було, тут вмирали люди. Ну. Ще раз повернутися до площі Коліївщини, я просто не міг ні згадати попередню назву, Векслярська. Та була. Чи варто до такої повертати? Чи все одно вона буде мати негативні асоціації? Ну, вона трошки теж та, показує якусь одну діяльність львівських євреїв, яка там частина з них займалася. Ну, я думаю, що краще нову назву придумати. Не завжди повернення до старих назв – це щось хороше. Тобто, як ресторани, там всі 4 сторін ресторанчики якісь. Там, ну так, які ти не виженеш звідти, і не... тому що люди туди ходять, і люди заробляють гроші, і платять податки в бюджет. Як єврейська громада взагалі реагує на ці практики? Чи є сприйняття, що одні кажуть ок, інші не ок? Скажімо, з тих євреїв, що я знаю, які кажуть, що простір синагог – це класно, можна привезти внуків, показати все-таки, де було, так їх не влаштовують, що там п'ють, але вони розуміють, що очі не бачать, серце не болить, бо п'ють вночі, а приходять вони вдень, там прибираються. І є інші, які кажуть, що взагалі не можна зачіпати, все віддати, все в табличках замішувати, наставити пам'ятники. Але ну, я розумію, що це тільки моє коло оточення, де велике десь, і я не спілкуюся з широкими, не роблю дослідження. Ну і наскільки я знаю, то з простором синагог була головна причина, що частина єврейської громади, не знаю, наскільки вона там чисельна, хотіли, щоб їм повернули, а там відбудують синагогу, але це нереальний проект, як на мене. Тобто для кого ця синагога буде? Розумієш, що євреїв Львові дуже мало, і далеко не всі з них релігійні і будуть ходити до цієї синагоги. Тобто, і відбудувати її, ну це величезні гроші, які це все одно не буде не та синагога, яку знищили нацисти. Тобто, ну, єврейська громада, як українська громада, поділена багатьох питаннях. Тобто тут важко говорити. Є просто якась кількість організацій, які в Львові діють, що треба розібратися, скільки людей за кожною з них стоїть, і думку, скількох людей вони насправді висловлюють. Я думаю, що для кожного проекту можна знайти якусь єврейську організацію, яка його підтримує, і єврейську організацію, яку не підтримує. Оце така стандартна українська ситуація для всіх. Наскільки сильно не сильно львівська громада асоціює себе ще з єврейською історією міста? Чи все-таки ми можемо говорити, що після 45-го року міське населення настільки змінилося, що для цієї спільноти немає прив'язки до єврейської історії, тому не дивно, коли в соцмережах пишуть, Львів суто українське місто, не пхайте нам нічого з чужого і єврейського. Ну так, Львів зараз майже суто українське місто. Так вийшло, в тому числі в результаті цих різних трагічних і травматичних подій середини 20-го століття. Ну, люди, які приїхали сюди з якихось там містечок чи міст інших областей, навіть вони ж теж в тих містечках стикалися з якимись залишками єврейської історії. Тож не можна сказати, що вони з такого українського моря прийшли в Львів, і це все українське принесли
за собою. Ну, це повинні от люди, які за це відповідають, там, за культуру, за урбаністику, за історичні дослідження, про це говорити з цими людьми, щоб вони знали. Тому що для них не тільки єврейський Львів може бути чужий, а взагалі Львів і його історія чужа. Тому що ти 3 роки тому приїхав з, не знаю, з якогось там містечка на Волині, і для тебе львівська історія взагалі ні про що, бо ти нічого не чув про неї. Ну, теж ти стикаєшся з якимись меморіальними знаками, але, як я казав, я вважаю, що вони взагалі мало спрацьовують, тому що ну, вони навіть мало інформативні. Ці дошки, де там тут жив, тут був і що. Та, мені ніхто їм не говорить ці імена в більшості випадків, якщо я не цікавився ними спеціально. Тобто, ми розуміємо, що Львів буде змінюватись постійно, сюди будуть, тому що це одне з найбільших міст, яке розвивається, сюди будуть приїжджати постійно нові люди, як їх ознайомлювати, ну не примусово, але якісь знаходити формати, щоб з ними говорити. Ну, цього року, здається, не було, і навіть минулого не було Дні єврейської культури, чи як вони називалися, досить непоганий формат, де для тих, хто цікавий, там було досить багато різних таких заходів. Наприклад, історики західні приїжджали, читали публічні лекції, більше випадків з цими істориками ніде не зустрінешся. Презентували якісь книги, були концерти клезмерської музики. Ну, це одна з таких ознайомлень місцевого населення з єврейською культурою, але в тому числі з позитивними сторонами, бо історія євреїв в Україні – це не тільки Голокост. Тобто вони були, їх вбили і все. Ні, вони залишили після себе там твори, і зараз пишуть твори автори з Ізраїлю, наприклад, які пов'язані з Україною, і вони не завжди про щось погане, про якісь гарні переживання. Це ж так лезмерська музика і так далі, і з якої джаз, наприклад, багато взяв. Ну, це те, про що варто говорити, і багато відомих людей жило в Львові в той час. Ну, зараз про Лема, наприклад, говорить, та? Ну, єврей, який жив у Львові і так далі. Тобто його історія пов'язана з Голокостом, але не тільки з Голокостом. Тобто і з довоєнним Львовом, і з якимись пізнішими його творами, де він оцей свій львівський досвід якось переосмислював в цих фантастичних сюжетах і так далі. Тобто говорити більше і про якісь такі речі, про позитивні. Я знаю, хто дивиться канал точно, я знаю, що там дивляться в Львівській міській раді, і відповідальні за напрямки. Що треба робити у Львівській, у Львові, у львівських просторах, рекомендації від тебе, що змінювати? В підходах. В першу чергу розробити якийсь план по тому, що робити з цими місцями, які нам вже відомі, типу табору на вулиці Янівській. Ну не може місце такого масштабу, де було стільки жертв, бути просто ліском, де стоїть пам'ятник, про який згадують раз на рік для проведення якихось заходів. Ну це неправильно. Тобто ну, ми їдемо в Європу, ми знаємо, що коли ми приїдемо на територію колишнього концтабору в Дахау, ми застанемо там масштабний меморіальний простір, де ми багато дізнаємося про жертв цього табору. Тобто там буде музей класний, там буде якась диджиталізована база даних про цих жертв, і ти знаєш, що, наприклад, твій дідусь там був, знайдеш про нього інформацію. У Львові поки що з цим погано, саме з якоюсь такою, можливо, науковою складовою цього. Тому що все, що в Львові робиться, спочатку це треба дослідити. Є історики, які займаються різними періодами. Тобто є історики, які займаються там 18 століттям у Львові. Я не бачив, щоб хтось з них написав якусь там доповідну історичне якесь есе про те, що таке площа Коліївщини для Львова, приніс її владі, і влада від цього відштовхувалась, коли приймала рішення. Оце в першу чергу треба робити. Та ж цитадель, про яку я казав, це теж не тільки історія Шталаху для полонених, це історія там українсько-польської війни і так далі, і раніших часів і пізніших. Тобто, перш ніж там щось робити, треба дослідити і зрозуміти, що там насправді відбулося. Тому що у нас дуже багато якихось таких фейкових історій пов'язано з подіями навіть нашого не такого давнього минулого, про які є ще живі свідки. Тобто, ну і мені здається, що Львову, можливо, треба подумати про хай не музей Голокосту, але щоб ця тема була присутня в музеях. Бо, як я казав, мені відомо, є всього один музей, де про це говориться, а, наприклад, в музеї історії міста. Ну, не пам'ятаю, щоб таке було. Тобто, треба, щоб більшість це було присутньо в таких просторах музейних, якихось культурних, галерейних і так далі. Дякую за розмову. Будь ласка.